плюс 36 градусів. Аномальна температура тримається на Закарпатті вже тиждень. Люди втомилися від спеки. Кажуть, це виснажує, важко працювати, думати. А перебувати на вулиці – справжнє випробування. Воду п'ю і все. Водичкою, вон бутилка водички, сливочки. Саме охолоджую, холодною водичкою. Морозиво. Беру морозиво, купляєте. Відпочиваю трошки. З дитинкою важко. Все дуже важко, по пару разів купаємося вдома. А так, Ой. Куди піти? Чуп-чуп там. Кажи, жарко. Чуп-чуп. Хочу чуп-чуп. То що, то купатися? Купатися, так. Да. От сонце, звісно, панамка у нас, футболочка, СПФ, звісно. Тому що цю кушу спеку з дітьми, ну і на обід ми стараємося бути вдома. Тобто виходите зранку, ввечері? Зранку, так. Зранку до обіда і після обіду десь о 7 годині вечора. Спекотні дні також додатковий клопіт і медикам. Так, тільки за останній тиждень карети швидкої допомоги щодня по краю виїздять на 100 викликів більше, ніж зазвичай, констатують у екстренці Закарпаття. Підвищення або навпаки падіння тиску в залежності вже від стану пацієнта, втрата свідомості, порушення дихання, загострення, наприклад, метаболічних різних процесів пацієнтів, наприклад, з цукровим діабетом, тобто підйомом падіння рівня глюкози в крові. Банальні симптоми – це головний біль, головокружіння, нудота, блювота і до втрати свідомості. Це підвищення температури також може супроводжуватися сонячним ударом. У зоні ризику негативного впливу спеки – немовлята, люди похилого віку, хронічно хворі та ті, хто працює на вулиці. Високі температури можуть викликати виснаження, тепловий удар та загострення наявних захворювань. Є можливість не виходити на сонце в таку погоду, то краще не виходіть. Якщо вже така є необхідність, то краще взяти з собою водичку, одягати якісь панами, сонцезахисні окуляри, захищати себе від перегрівання і старатися знаходитися на сонці максимально короткий період. Якщо довелося йти у справах у пікові спекотні години і раптом стало зле, перші дії, згідно з рекомендацією лікарів, такі. То забрати її в якесь прохолодне місце і пробувати всіма методами охолоджувати. Давати прохолодну водичку, давати, можна використовувати різні холодні компреси або пакети з льодом на місця, де є найбільше магістралі судин, скажімо так. Це пахви, пах можна поставити на прохолодний компрес на лоб. Ну і якщо вже стан погіршується або не покращується, в залежності від першоначального стану, викликати швидку. При дотриманні простих рекомендацій можна уникнути проблем зі здоров'ям, переконані медики. По-перше, уникати спеки, по можливості залишатися у прохолодних місцях, особливо в години пік з 11 до 16 години. Не залишати дітей та тварин у припаркованих авто, які можуть швидко нагрітися. По-друге, підтримувати прохолоду в домі, охолоджувати житло вночі, використовувати штори та жалюзі вдень, вимикати зайві електроприлади. Також легка їжа, бажано уникати жирної та гарячої їжі, надавати перевагу фруктам та овочам. Щодо комфорту, легкий вільний одяг, натуральна постільна білизна, апріорі прохолодний душ та підтримка водного балансу. Люди часто намагаються займатися, скажімо так, самоохолодженням і вживають різні прохолоджуючі напої, які, на жаль, у спеку категорично заборонено приймати, вживати, тому що вони лише погіршують ситуацію. Хочеться холодненького, я розумію, але бажано вживати просто воду. Саму просту воду, яка не містить якихось насичених газів, категорично заборонено алкоголь, тому що він приглушує відчуття спеки, і людина тим самим ще може погіршити свій стан. Тому лише вода невеличкими ковточками, прохолодна, не холодна, не критично холодна. Чимало людей рятується від спеки біля водойм. Тут теж варто звернути увагу на кілька нюансів. Глибина дозволяє стрибнути з висоти, а на жаль, нижні шарини прогріваються і на
В глибині холодна вода також може призвести до спазму всіх судин і втрати свідомості на такій глибині. Плюс висота, це можуть бути травми при стрибках з висоти. Це також важливу роль вже в цьому має алкоголь, який також стимулює на подвиги, скажімо так. На жаль, призводить до щорічних трагічних подій. Небезпечні також тепловий і сонячний удари. Медики нагадують, тепловий удар – це форма гіпертермії, коли різко підвищується температура тіла. Сонячний удар – різновид теплового, який виникає через тривалий вплив сонячних променів на невкриту голову. Основні симптоми – теплові висипання, м'язові спазми, підвищення температури тіла, нудота, блювота, втома, головний біль, запаморочення, швидкий пульс, утруднене дихання, дезорієнтація. При перших ознаках негайно звертатися до медиків за номером 103. Варто бути уважним до здоров'я свого та своїх близьких.